Ексодус 90, день 42. Джерело в тобі. Тиждень 6. Ти знаходишся на північно-західному березі Червоного моря. Євреї затиснуті поміж армією фараона та Червоним морем. Ми знаходимося в схожому місці. Поміж старими звичками і цими духовними вправами. Якщо зараз відступимося, будемо поневолені знову, залишайся непохитним в своїй вірі. Дорого вкази. Знайди час на добру сповідь. Продовжуй щодня духовні роздуми, пірни в Боже Слово. Молися, аби Господь Бог визволив Тебе і Твоїх братів. Молися про свободу для всіх учасників ексодусу так як і вони моляться за тебе. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш, насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Читаємо книгу Вихід, 17-й розділ з першого по сьомий вірш. Уся громада синів Ізраїля рушили із сін пустині переходами за наказом Господнім. І отаборились вони в Рефідімі, де не було питної води людям. І став народ сваритися з Мойсеєм, вигукуючи: Дай нам води пити. Мойсей їм каже: Чого лаєтеся зо мною? Навіщо спокушаєте Господа? Але народ був там жадібний води, той нарікав на Мойсея словами. Навіщо оце ти вивів нас із Єгипту, щоб спрагою заморити нас і дітей наших, і скот наш? Заголосив Мойсей до Господа, що діяти мені з цими людьми, ще трохи і укаменують мене, і відповів Господь Мойсеєві: Вийди поперед людей, візьми з собою кілька старшин ізраїльських. І палицю, що нею вдарив понілу. Візьми в руку та іди. Ось я стану перед тобою там на скелі, на хориві. І коли вдариш ти по скелі, вода зрине з неї, і люди питимуть. Так і зробив Мойсей на очах старшин Ізраїля. І назвав те місце Маса і Меріва. Через сварку синів Ізраїля і тому, що спокушали Господа словами, «Чи є Господь між нами, чи нема. Роздуми. Чи є Господь між нами, чи нема? Сьогодні. Ми з вами задаємо собі це питання, подібно як багато людей протягом всієї історії. Ми часто живемо так, начебто Господь Бог не існує. Ми рідко пам'ятаємо про його присутність або захоплюємося його мудрістю. Рідко беремо. До уваги, коли плануємо своє життя, рідко прославляємо Його і дякуємо йому за благословіння в нашому житті. Але коли щось йде не так, ми з великою легкістю звинувачуємо Бога, сповнені самозадоволення та обурення. Засуджуємо його за його неприсутність та відсутність дій. В сьогоднішньому фрагменті писання євреї доходять аж до того, що випробовують Бога. Вони ставлять йому вимагання і хочуть його проклясти. За свої нещастя. Однак Бог в своїй батьківській доброті, в провидінні, наказує Мойсеєві вдарити в камінь палицею Аарона. Коли Мойсей це зробив, вода виплила із скелі. Бог зробив для нас. Це саме чудо. Коли Христос висів на хресті, солдат, взяв списа і пробив його бік, ударяючи його. Тієї ж миті кров і вода виплили з його боку. Кров Євхаристії і вода хрещення. Святий Павло писав: що скелею є Христос, котрий дає нам усе, що нам потрібно. Чи ж Господь справді серед нас чи ні? Наша відповідь це рішуче так. Він не тільки серед нас, Він в нас. На відміну від євреїв, ти є охрещеним християнином, маєш Святого Духа, який дослівно перебуває в тобі. Все, що тобі потрібно, вже тобі дане. Христос сказав чітко якщо хтось хоче пити і вірить у мене, нехай прийде до мене. І Як сказано у Писанні, струмені живої води поплили з його нутра. Чи ти хочеш пити? Дух Христа переповнює тебе. Пий сьогодні, життєдайну воду, котра має джерело в тобі, і почни нею жити. Порозмовляю сьогодні з Господом Богом про те, як отримати до неї доступ і як нею жити. Дорогі друзі, це були роздуми до сьогоднішнього фрагменту під назвою Джерело в тобі. Усім тим, хто дивиться це відео, сердечно дякую за те, що ви. Піклуєтеся, щоб і інші люди мали доступ до цього відео ставити свої вподобайки та поширюєте це відео. Сердечно дякую.